Вітаю вас в ефірі інформаційний випуск «Вісті ТТБ». В студії для вас працюю я, ведуча Наталя Михайлієва. І спочатку коротко про найактуальніші події дня. Півбудівлі електричної підстанції обвалилося у Чорткові. Житель міста Тернополя до головного управління національної поліції в Тернопільській області добровільно здав 25 одиниць холодної зброї. Червона рута від Донецька до Верховини. Фотовиставку під такою назвою репрезентував відомий журналіст, наш краянин Роман Островський в обласному краєзнавчому музеї. Абітурієнти занепокоєні функціонуванням сайту електронного вступу до вищих навчальних закладів. Півбудівлі електричної підстанції обвалилися у Чорткові. За словами жителів міста, надзвичайна ситуація сталася через забудовника, який здійснював земельні роботи. Коли котлован уже був виритий, стався обвал ґрунту. Відтак, на електропідстанції, яка знаходиться на будівельному майданчику, обвалилася стіна. В результаті без електроенергії залишилися прилеглі магазини, продуктовий ринок та житлові будинки. Міський голова Чорткова Володимир Шматько каже, що обвал стався вчора ввечері, жертв немає. На даний момент працює аварійна бригада районного РЕМУ, яка планує вже сьогодні відновити електропостачання в центральній частині міста. Забудовник зобов'язався реконструювати будівлю електропідстанції. Фізична особа, яка мала земельну ділянку у власності, почав прийти котловану під житловий будинок у центрі біля ринку, так, на вулиця теж. Викопав частину котловану, готувався ставити підводну стіну з блоків. А вечором, в 17 годині приблизно, стався обвал сусу ґрунту, скажімо так, і що потяг за собою обвал задньої стіни. Під тасонатами пісень. В результаті три вулиці частково без світла. Оперативно вирішуємо, щоб подати електроенергію, ми шукаємо якісь. МНС залишаємо техніку, і МНС зараз їхню дробину. Ну, та таки на купу спасається. Абітурієнти занепокоєні функціонуванням сайту електронного вступу до вищих навчальних закладів. У перші дні вступної кампанії частина випускників не змогла подати заяви через збої в роботі сервісу. Подробиці наша знімальна група дізнавалася в приймальній комісії одного із тернопільських вишів. Нагадаємо, що цьогоріч відбулися зміни в системі вступу до вищих навчальних закладів. Зокрема, подавати документи абітурієнти можуть тільки через електронний ресурс. Більшість вступників такою умовою задоволені. Не потрібно витрачати зайвий час чи кошти на дорогу. Особливо це стосується абітурієнтів з інших міст. Та чи готовий сайт електронного вступу до повноцінного функціонування? Не потрібно їхати, це можна зробити на місці і хтось може допомогти. Ну, наприклад, як хтось їде далеко їхати, не знає міста, не знає, куди йти. Електронний вигляд кращий. Важко. Сайт трошки перегружений. Ага, сайт зараз перегружений? Так. Я чула, що вже не готувалася робити сайт, ще ні? Можливо. А ви намагалися подати електронний? Так, дня два назад намагалася, але прийшлося їхати. Вже в перші три дні вступної кампанії були суттєві збої в роботі сервісу. Так, абітурієнти не могли подати документів ні з дому, ні з університетів. У приймальних комісіях такі несправності пояснюють великим напливом електронних заяв. Запевняють, що станом на сьогодні система працює успішно. Не розрахували інфоресурс системи в цілому, що буде такий наплив абітурієнтів, і через те були певні труднощі в подачі електронних заяв. Але для допомоги тим абітурієнтам, які не мали можливості подати з дому, в нашому вузі створений центр надання такої допомоги, і відповідно ті абітурієнти, які приходять до нас, вони мають можливість тут подати електронну заяву. У Міністерстві освіти і науки проблеми із перевантаженням сайту вирішують тим, що на деякий час взагалі припиняють роботу ресурсу. Це розвантажує систему. Таким чином, після подання заяви в електронному кабінеті абітурієнта, до наступного дня з'явиться інформація, що його допущено до конкурсу. Якщо проблеми все-таки виникли, вступник має можливість прийти в приймальну комісію, де йому допоможуть зареєструватися. Амуніції для військових на суму понад 700 гривень пошили цьогоріч засуджені з Барацької виправної колонії ВК-63, що у селі Добриводи. У тюрмах Тернопільщини розвинуте швейне, металообробне, будівельне та деревообробне виробництво. Виготовляють тут і товари народного вжитку. Зокрема, у Збаразькій колонії засуджені працюють над пошиттям військової амуніції для бійців АТО. Займаються і пошиттям інших видів одягу. Сюди поступає сировина, яка йде на промір. Після цього проміру йде на розкрій. Згідно до замовлення заказчика складається модель. Це може бути костюм, може бути куфайка.
дана сторона розкроється, подається швейні цехи. За роботу люди отримують мінімальну заробітну плату, але і вона залежить від кількості відпрацьованих змін. Режим роботи на фабриці однозмінний. Тут днями займаються пошиттям одягу 80 засуджених. Та працюють не всі. Не всі вони мають право на працю, є засуджені, які звільнені по стану здоров'я. Ці вони мають офіційні звільнення, а всі решта задіяні на виробництві. Замовити пошиття будь-якої продукції може кожен безпосередньо у Збаразькій колонії. Наразі основні замовники – київські фірми. Роботою тернопільських засуджених вони задоволені. У Мельниці Подільській загальноосвітню школу нарешті провели воду. Більше 25 років у цьому навчальному закладі її не було взагалі. Школа, у якій навчається близько пів тисячі дітей, досі не була забезпечена водою. На те, щоб вибити свердловину, підвести трубопровід та обладнати вбиральні, витратили 200 тисяч гривень та 3 місяці роботи. Ми в цьому році зробили скважину, пробили скважину для того, щоб забезпечити технічною водою Мельниць-Подільською ЗОШ перших третіх ступенів. Буквально ми зробили це за 3 місяці часу, пробили скважину. Коштів відносно пішло не дуже багато. Частину задіювали із бюджету, частину із спонсорської допомоги. Батьки допомагали дуже багато. І нам вдалося зробити вбиральню вже по-новому, більш до європейського стилю. І запустили воду у всій школі. Мельниця Подільська є центром об'єднання територіальної громади. Таким чином школа стає опорною. І, як зазначає сільський голова, потрібно ще відремонтувати спортзал та стадіони. Цей навчальний заклад може приймати значно більшу кількість дітей. Умови для цього створюють. До слова, нестача води – це проблема не тільки школи, а й усього села. Адже через засуху колодязі міліють всюди. Дітям вже буде краще, і руки буде де помити, і в туалет сходити вже на місці. Що зима зайде, то вже краще. Дітки були без води, як без питьової води, так і води технічної. Біда була дуже. Ну, тепер ця проблема вирішена, і я думаю, що дітки задоволені, колектив задоволений, і вся громада задоволена, бо це для наших дітей, для нашого майбутнього. Житель міста Тернополя до головного управління Національної поліції в Тернопільській області добровільно здав 25 одиниць холодної зброї. Що це за зброя і чим зумовлені такі дії чоловіка у сюжеті? Штиг-ножі, багнети парадні та доружниць системи Маузер, Мосіна, Арісака, Бутчер, Манліхер та інші, а також шансовий інструмент, сокиру і льодоруб здав до органів внутрішніх справ тернополянин. Усю цю холодну зброю чоловік приніс у рамках місячника добровільної здачі зброї. Жителям міста Тернополя до головного управління Національної поліції Тернопільської області було добровільно здано 25 одиниць холодної зброї. В подальшому дана зброя буде перевірена по обліках МВС України та буде зареєстрована на громадянина як колекційна. Скористався нагодою зареєструвати зброю і Мирон Мричко. Він приніс для перевірки стару батьківську рушницю. У зв'язку з місячником добровільної здачі зброї лишилася і осталася була батькова рушниця не зареєстрована. Я вирішив принести поліцію, щоб здати для добровільної здачі і зареєструвати її по документах для мисливства. Степан Джинджеристий звертається до усіх, хто має стару або незареєстровану зброю, приносити її, здавати чи реєструвати. Громадяни, котрі добровільно здадуть у цей період зброю та боєприпаси, будуть звільнені від кримінальної та адміністративної відповідальності. А придатну до подальшого використання мисливську, вогнепальну та холодну зброю, газові пістолети і револьвери вони зможуть зареєструвати в особисте користування після оформлення відповідних документів. Нагадаємо, що місячник добровільної здачі зброї триває на Тернопільщині з 1 по 31 липня. Власники зброї, які не пройшли перереєстрацію, повинні також з'явитися в органи внутрішніх справ, аби уникнути суворих заходів, пов'язаних з вилученням зброї та анулюванням дозволів на їх зберігання чи носіння. Баштані активно продають на продуктових ринках Тернополя. Чи безпечні вони, дізнавалася наша знімальна група. Побувавши на центральному міському ринку та на ринку товариства «Віп-маркет», що на вулиці Шептицького, ми побачили, що особливого попиту на баштані наразі немає. За словами фахівців, розпал сезону припадає на кінець липня, початок серпня. Попри те, ми вирішили переконатися, що дині і кавуни, які завозять з південних регіонів країни, відповідають усім встановленим нормам і є безпечними для споживання.
Тим паче, що не так давно у динях, які продавали на новому продуктовому ринку, було зафіксовано рекордний вміст нітратів. Два тижні назад останній раз ми забраковували 8 липня диню з Херсонської області. Хадо, власник. За словами лаборанта, у випадку виявлення недоброякісної продукції, фахівці складають відповідний акт вибраковування та повідомляють про це дирекцію ринку, яка накладає заборону на торгівлю забракованими чи то диною, чи іншими овочами і фруктами. Сьогодні на обох ринках особливо ретельно перевіряють баштанні. На сьогоднішній день поступила нова партія дині з Херсонської області. На даний час ми провели два аналізи у двох власників – Насіров і Шептицька. Диня якісна. Номер один зразку 27,2 мг на кілограм, що відповідає нормі, і в другому зразку 6 мг на кілограм відповідає нормі. Споживати дині рекомендуємо тільки при наявності експертного висновку. Якщо є експертний висновок на диню, значить ми споживаємо. Якщо нема, ми диню не купуємо. Ми поцікавилися у продавців баштанних, чи мають вони документ, який засвідчує належну якість продукції. Більшість з них, побачивши відеокамеру, залишали свої робочі місця. Інші залюбки йшли на діалог. Вообще поставка идет с Херсона товар, да? На каждый товар, который заходит в Тернопольскую область или в Тернополь, есть карантинный сертификат. Ну и плюс здесь лаборатория проходит лабораторное доследование. Вот она, понимаете? И любой человек, который может прийти, купить товар и потребовать вот это лабораторное доследование. Впродовж годинного перебування на ринку нам так і не вдалося поспілкуватися з покупцями, які бажали б придбати чи то диню, чи кавун. Не на камеру тернополяни зізнаються, що ранні баштанні купувати побоюються. Беруть в основному чорницю, малину, абрикоси, персики та іншу городину. Розпал сезону баштанних ще попереду. 17-й всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини» відбудеться 6-7 серпня традиційно в урочищі Бичова Монастирського району. Нагадаю, минулого року захід відвідали близько 30 тисяч учасників. Скільки гостей очікують цьогоріч, в чому особливість фестивалю 2016 і як проходять підготовчі роботи у наступному сюжеті? Дзвони Лемківщини є значущою подією для етнічних лемків, а ще це ресурс для приваблення туристів на Тернопільщину. Цьогоріч очікується, що фестиваль відвідують близько 50 тисяч осіб. Для них готують чимало цікавих заходів. Діятимуть співочі та танцювальні майданчики, буде дегустація лемківських страв, працюватиме містечко автентичних майстрів. Понад півсотні підприємців представлять продукцію місцевого виробника. Запланована виставка кращих різьбярів. Концертна ж програма, як завжди, буде колоритною. Одні із співорганізаторів фестивалю, товариство «Лемківщина», вони є послідовними у своїх планах і в своїй праці. Отже, вимога практично однозначна – це є твори лемківської етнічної групи. І всі колективи, котрі приїдуть до нас, будуть виконувати твори, записані від своїх бабусів, дідусів, від своїх родин і з архівів. Отже, хто бажає почути це і зрозуміти, що це таке, то, звичайно, він тут отримає цю відповідь і отримає задоволення від тих пісень. Будуть колективи із Словаччини, будуть колективи із Польщі. Для того, щоб перебування гостей та відвідувачів фестивалю було комфортним, оргкомітет працює над покращенням інфраструктури. Минулого року тут розпочали робити під'їзні дороги. На 70% готове облаштування стоянки, яка в майбутньому зможе приймати до 1000 автівок. Готовимо територію для машин з наметами, це без обмеження. В інфраструктурі буде покращуватись також і сцена, і музейні приміщення. Буде, значить, в музейних приміщеннях показано різні експозиції музейні. В нас буде понад 20 закладів громадського харчування, які забезпечать, значить, обслуговування учасників фестивалю. А польова кухня буде в декількох місцях. Це буде спеціально для, так ми говоримо, артистів, учасників концертної програми, а їх буде біля 1000 осіб. Червона рута від Донецька до Верховини. Фотовиставку під такою неординарною назвою репрезентував відомий журналіст, наш краянин Роман Островський в обласному краєзнавчому музеї. Що відображають світлини у сюжеті?
50 років тому Роман Островський зробив свою першу фотографію. Відтоді це стало його не лише захопленням, а й професією. Він працював на Чернівецькому телебаченні, Чортківському радіо. До слова, також був кореспондентом на ТТБ. Роман Островський особисто знав композитора, світлини, які привіз до Тернополя, рідкісні та цікаві. На них Назарій Яремчук, Володимир Івасюк, Софія Ротару. Автор каже, хотів ще раз довести, що українська пісня, початок, який поклали ці легендарні артисти, об'єднує українців від Донецька до Верховини. Я вирішив, що люди, щоб це бачили, знали, на ті фотографії, які в мене були вдома, просто у плівках, перевели мені в цифру, зробили фотографії, і такого, що виставка пішла. І не просто вона пішла, а цікаво для мене тим, що мені хотілося, щоб ця фотографія, люди їх побачили. І ми почали з того, що поїзд їде у фільмі «Червона рута», їде поїзд, трафарет на ньому написано «Донецька Верховина». А в Донецькій Верховині ніколи поїздів не було. Це просто я собі так подумав, як цікаво було задумано, значить, об'єднати схід і захід разом. І кінчилось тим, що дійсно тоді, в 71-му році, це у фільмі старалися це показати, зробити. Експонувалася виставка «У квітні з Верховини». Її вже побачили у багатьох містах України. Також Роман Островський хоче написати книгу спогадів про події, свідком яких був, і про людей, з якими звела доля. Матеріалу, каже, достатньо. А завершиться мандрівка «Світлин на День Незалежності» на Донеччині. Це все на сьогодні. Миру, добра і злагоди вам та вашим родинам. До зустрічі!